Вони на роботі, аби ви могли залишатися вдома, могли бути здоровими, купувати продукти та отримувати важливу інформацію. Медики, рятувальники, правоохоронці, продавці та журналісти навіть у пандемію в епіцентрі подій. Працюють у посиленому режимі та постійно у масках. Про тих, хто залишається у строю, матеріал Наталії Пономаренко. Доброго дня! Вас вітає Мечний Київський телемедичний центр. Лікар Борисова Юлія. Чим я можу вам допомогти? Зазвичай Юлія Васильівна керує роботою терапевтичного відділення та у карантин консультує за допомогою скайпу і телефону. Каже, аби жителі менше виходили з дому, лікарі з ними на постійному зв'язку. Сергій вже третій пацієнт. Два тижні тому повернувся з Литви, почувається погано. У мене вчора була температура приблизно 37,5, зараз вона трохи менше 37. В мене є проблеми, болить горло і наразі головні болі. Лікарка розповідає, робота їхньої поліклініки завжди напружена. Щодня декілька сотень прийомів і консультації онлайн. Та у карантин лише за півдня з півсотні дзвінків за телефоном і за скайпом, а також телеконференції. У половини пацієнтів підвищена температура. Це і психологічне навантаження, це і якийсь острах за себе і за свою родину також. Але ми знаємо усі правила профілактики зараження. Ми повинні бути на роботі для того, щоб роз'яснювати і вести роз'яснювальну роботу з населенням. А населення повинно залишатися вдома. Працювати фактично на передовій для приймального відділення Мечникова – звична справа. Щодня сюди звертається до сотні людей. У карантин кожному вимірюють температуру. Зараз я помірю вам температурочку. Останні 6 років у Мечникова рятують бійців. Зараз готуються приймати інфікованих коронавірусом. Та пацієнтів із гострими болями, хронічними хворобами, травмами після аварій не меншає. Хірург Віталій Назаренко каже, працювати всю ніч та навіть добу – це їх обов'язок. Нет такой какой-то нагрузки, которая была, например, там 14-15 год, когда много раненых везли. Тогда нагрузка, конечно, была большая. Сейчас нагрузка, связанная с карантином, она небольшая. Роботи вистачає і продавцям. Вони також працюють і вдень, і вночі. Кажуть, важливо, аби на полицях було достатньо товарів. Оксана працює у магазині 2 роки та такого ажіотажу ще не бачила. Каже, стільки продуктів не купляли навіть на Новий рік чи Великдень. Зараз у нас товар весь на полках, весь в достатньому об'ємі, але його хватить буквально на 2 години. Через 2-2,5 години ми будемо заново все це викладати, тому що це товар першої необхідності. А ще крупи, макарони, сіль, цукор, борошно, вершкове масло та соління довго на полицях не затримуються. Якщо раніше купували 1 пачку, то зараз можуть одразу 5. Карантин на роботі важливо дбати про власну безпеку, каже Оксана. Міняємо, беремо свіженьку масочку і виходимо в торговий зал. І зберігати спокій, бо морально, зізнається продавчиня, все ж стало складніше. Буває таке, що ми сталкиваємося просто з небольшим негативом. Коли людям об'ясняємо, що товар буде, то він нікуди не зникне, ну, не кожен може це зрозуміти. У нас було небольшое ограничення на определенные групи товарів. Ну, немножко люди восприйняли в штыки, ну, нічого, привыкли. Зараз вже ограничення зняли, бо що вони привыкли, що лучше не брати, що товар завжди є. Наша робота – інформувати. Журналісти всієї країни працюють цілодобово. Кількість хворих, симптоми, куди звертатися, як вберегтися. Все, аби ви розуміли, що відбувається, чому і як з цим жити. Новина, редакція 34-ки. Деталі та деталі підсумки. У карантин ми працюємо ще більше, але безпечно. Для себе, своїх колег та близьких. У нас є все, що рекомендують лікарі для власної безпеки. І маски, і рукавички, і дезінфектори, і навіть окуляри для спеціальних зйомок. І ми змінюємо все це кожні 2 години. На зйомках у повній безпеці.
щодня ми контактуємо з великою кількістю людей та всіх правил безпеки ми дотримуємося. Якщо знаємо, що зйомка триватиме більш ніж 2 години, завжди беремо з собою запасні рукавички, маски та антисептики. А от журналісти 34UA у карантин працюють із дому, без масок та рукавичок. Кажуть, писати та дистанційно оновлювати стрічку новин для них не складно. Головне – підтримувати зв'язок із колегами. Ми пишемо новини, спілкуємося зі спікерами та видаємо готовий матеріал на сайт. Віддалений формат не псує якість роботи. Проте в якийсь момент починаєш ловити себе на думці, що тобі просто не вистачає руху та живого спілкування. Медики, продавці та журналісти – не єдині, хто у карантин на роботі. Так само працюють рятувальники, правоохоронці, співробітники банків, пошт та заводів. І всі ми, як один, просимо – залишайтеся вдома. Наталія Пономаренко, Віталій Правдюк та Андрій Миронюк. Деталі підсумки.